Ми вже готові оголосити результати вашого голосування, що тривало в телепорталі. Нагадаю, сьогоднішня тема – виробництво натурального хутра. Ми запитували вас, чи варто вбивати тварин заради хутра. І ось результати. За варіант «так» – це статус і тепло віддали свої голоси 8% глядачів. Ні, це негуманно, вважають більшість глядачів – 86%. Байдуже, головне, безручно – 6% глядачів. Результати промовисті, навіть коментувати нічого. Я дякую вам за вашу позицію, активну участь у голосуванні. Вже завтра нова тема. Завантажуйте телепортал, а ми йдемо далі.